ми зараз про ці можливості всі не можемо розказати. Можливості для нашого бізнесу, для того, щоб приходити на європейський ринок, дуже складний для того, щоб туди проникнути. Дуже складно, так. Але, можливо, ви знаєте якісь такі, ну, головні помилки, яких припускаються українські бізнесмени, коли намагаються туди потрапити? Ну, думаю, що дуже важлива відповідальність. І дуже важлива порядність і обов'язковість. І я переконана, що маючи ось ці там три якості, відповідальність бізнесу та і обов'язковість, і готовність підпорядкуватися правилам і ним слідувати. Як тільки це відбувається, якщо ці три компоненти є, то не буде проблем, може бути трошки довший, трошки коротший шлях, в залежності від того товару, який ви хочете надавати, але обов'язково вдасться вийти на ринки Європейського Союзу.